Привіт, я Маша Єфросиніна, і зараз я перебуваю в місті Херсон. Ми відвідали вже багато міст України, і всюди ми дивимося, як створюється, працює, розвивається система реагування на домашнє насильство. Що повинно відбуватися після того, як людина наважилася звернутися по допомогу? Як поліцейський почути від вас повну ситуацію? Так, якщо жінка звернулася, все заповниться, ми її скеровуємо. Це центр для жінок і дітей, пострадавших від домашнього насилля. Як мені жити далі? Привіт, я Маша Єфросиніна, і зараз я перебуваю в місті Херсон в рамках своєї місії як почесна амбасадорка Фонду народонаселення ООН. Разом із командою UNFPA ми відвідали вже багато міст України, і всюди ми дивимося, як створюється, працює, розвивається система реагування на домашнє насильство. Повірте, за останні роки дуже багато змінилося. У багатьох містах вже працюють денні центри, притулки, кризові кімнати, мобільні бригади, які можуть приїхати прямо до вас додому. Сьогодні ми хочемо показати вам, що повинно відбуватися після того, як людина наважилася звернутися по допомогу. Тобто я зі сьогодні буду в ролі постраждалої і хочу пройти разом з вами весь цей шлях отримання допомоги. Першим важливим кроком у отриманні допомоги є дзвінок в поліцію. Якщо ви самі постраждали від насильства, якщо ви бачите, чуєте, що хтось поруч зараз потребує допомоги, дзвоніть в поліцію. І просіть, щоб на ваш виклик приїхав саме екіпаж реагування на випадки домашнього насильства. Я викликала поліцію. Тепер чекаю на неї у парку. Доброго дня. Добрий день. Моє прізвище Трубаєва. Мене звати Марія. І я сьогодні спробую бути у стані тих жінок, які до вас звертаються. Я викликала вас. Припустимо, в мене випадок домашнього насильства. Які мої дії зараз, коли ви приїхали? Ваші дії – це, по-перше, ви повинні повідомити мені, що у вас трапилось. Конкретно час, місце. З ким у вас стався конфлікт? Тобто це чоловік, або це ваш співмешканець, або будь-яка особа, яка вчинила відносно вас домашнє насильство. Я хочу, як поліцейський, почути від вас повну ситуацію. Тобто після того, як ми з вами поговоримо, від вас буде прийнято заяву та пояснення по даному факту. І вже далі по ситуації ми з вами будемо розбиратися. Коли ви зафіксуєте фізичне насильство, ви можете виписувати 10-денний припис. Тимчасовий заборонний припис виноситься працівниками поліції на основі проведення оцінки ризиків. Якщо є високий ризик вчинення повторного домашнього насильства або середній, виноситься тимчасовий заборонний припис, який передбачає заборону кривднику перебувати в місці проживання особи, заборону в будь-який спосіб спілкуватися з постраждалою особою і заборону на вхід до помешкання особи. Цим приписом можна вибрати всі три пункти, можна заборонити лише спілкування з постраждалою особою. Тимчасовий заборонний припис дає постраждалій особі право на безоплатну правову допомогу, на психологічну допомогу. А також, якщо, наприклад, за певний час було винесено декілька термінових заборонних приписів, в такому разі особа може звернутися до суду також для винесення обмежувального припису суду. В якому випадку я можу поїхати з вами, щоб покинути місце свого проживання і поїхати до притулку? Перш за все, якщо вона у нас прохає допомоги, да, це в прихистку, ми їй можемо запропонувати кризовий центр для жінок, які потерпають від домашнього насильства. У нас в Херсоні він є, він працює безоплатно, безкоштовно. Перш ніж ми її туди поміщаємо, нам потрібно, як поліцейським, переконатися, що людина здорова. Ми направляємо її в лікарню, де разом з лікарем вона проходить спеціальний медичний огляд, і після того ми її направляємо до кризового центру. Тож я можу, щоб вас не відпускати, поїхати прямо зараз з вами у лікарню? Звісно, ми можемо з вами проїхати в лікарню. А якщо в мене є діти, і я теж хочу з ними поїхати у притулок? Ми ніколи не залишаємо самих дітей.
і направляємось разом з нею, з дітками в лікарню, а потім або до кризового центру, або у нас є соціальний центр для жінок та дітей. Угу. Ми не повинні бути якісь наявні фізичні ушкодження, травми, щоб переконати вас, що я потребую зараз того, щоб ви мене забрали до притулку. У будь-якому випадку жінка не повинна терпіти будь-яке насильство, не фізичне, не навіть не економічне. У нас було дуже багато випадків, коли жінка потерпає саме від економічного насильства. Добре, можемо поїхати? Так, да, звісно. Можна. Хочу пройти весь шлях з вами. Доброго дня! У нас сьогодні така незвична історія знімальна. Ми хочемо показати нашим глядачам, як відбувається шлях постраждалої від її кривдника до притулку. Що повинна, скажімо, я пройти, щоб мене прийняли до притулку зараз? Перш за все, ми збираємо скарги постраждалої людини. Далі ми збираємо анамнез, тобто опитуємо, що трапилося, заспокоюємо, оглядаємо пацієнтку постраждалу. Якщо ми знаходимо якісь обґрунтовані причини для того, щоб призначати обстеження, якщо це, наприклад, сексуальне зґвалтування, ми призначаємо аналізи на ВІЛ, на гепатити. Якщо є підозра на вагітність чи було проникнення безпосередньо, ми можемо провести тести на вагітність чи бета-хорінічний генотип. Їй не треба їхати кудись можемо там. Тут. Якщо потрібен огляд гінеколога, відповідно, огляд гінеколога, проктолога, хірурга, залежно від ситуації та скарг. Скільки це в середньому займає часу? Поліція, я знаю, очікує, жінка з вами. Скільки? Ну, в середньому, якщо, ну, скажімо, немає там якихось страшних пошкоджень в неї? В середньому до півгодини. Угу. Тобто, якщо жінка звернулася, всі потрібні обстеження, всі її огляди з заповненням відповідної документації, її все заповнюється, ми її скеровуємо. Якщо в неї немає документів, вона ось, не знаю, гола боса з поліцією, ви теж її приймете? Ми все одно повинні прийняти, так, будь-кому надати допомогу, приймаємо і оглядаємо. А якщо є пошкодження, не знаю, черепно-мозкова травма, якщо ви бачите, що вона, наприклад, потребує допомоги лікарняної, там, не знаю, перебування у лікарні, що ви робите в таких так, випадках? В такому разі, якщо ми виявляємо, наприклад, черепно-мозкову травму, ми обов'язково зідзвонюємося зі швидкою допомогою, викликаємо перевозку і у супроводі медиків людина доставляється до закладу вже третинної ланки надання допомоги і там вже отримує відповідне лікування. Діти, які з жінкою, також ви можете їх обстежити? Так, якщо це постраждала особа має дітей або осіб, за якими вона спостерігає, вони також знаходяться під нашим наглядом, під нашою допомогою, тобто ну, ми їх не залишаємо. Що ви повинні таке виявити, щоб не дати жінці можливість сьогодні, там, завтра потрапити до притулку? Таких випадків не буває, ми обов'язково повинні надати допомогу завжди, тобто це виключення. Дякую за допомогу. Дякую. До зустрічі, бережіть себе. Ми їдемо до притулку. Доброго дня. Доброго дня. Сюди? Будь ласка, так. Сідайте. Я вас слухаю. Мене привезла поліція. І ми сьогодні моделюємо шлях постраждалої до притулку. Отже, коли постраждала з'являється у вас, які її чекають процедури? І добре було, якби ви приїхали з медичним вже обстеженням. Це по-перше. Добре було б, якби з вами були б документи. Яка процедура, якщо немає документів? Немає документів. Ми все рівно ми вас в себе оставляємо, безпечне житло, будь ласка. Але на перше ви тільки познайомитеся з поінформованою згодою, що ви ознайомлені з нашими послугами, це обов'язково, такий додаток. Так, це недовго. Висимо керівнику притулку, ви пишете, чому ви тут у нас. І ще одна заява, де про нерозголошені інформації про притулок, вона обов'язкова. За добу я повинна оповістити
три таких серйозних організації, установи, будемо так казати. Це служба у справах дітей, поліція і обов'язково нашого координатора – це управління соціальної політики. І потім ми вже оформляємо детально. І після цього, після наказу, тоді вже саме головне – це ми робимо оцінку потреб, стану та потреб, висновок робимо. Підписуємо договір у двох примірниках. Один надається клієнтці, один у нас виставляється. І саме головне, що ми робимо, це індивідуальний план. Наш вихід із ситуації, в яку попала клієнтка. Так, щоб вийти з кризової ситуації, то це комплекс послугів. Але я ще пояснюю, що це є психологічні, соціально-педагогічні послуги, юридичні. Ви які? На той час, на перший час, я вам чесно скажу, вона вряд чи вам скаже так чітко, що я хочу оце, я хочу. Ні. Перша консультація з психологом, коли я можу на неї розраховувати? Ми погоджуємо і з клієнткою, і з психологом. У нас є кімната, де є в нас речі, де можна... А, де є речі. Так, да. Ну, головне, це набір продуктів харчування, гігієнічний набір. Все у нас це є. Так, да, є на загальних, там крупи таке, масло, є загальне. Є особисто, дається перший день прийому, коли тільки приїжджає клієнтка. Дитячі теж, набор всім памперсам, щоб вона втекла, як чим вона там могла. Это центр для женщин и детей, пострадавших от домашнего насилия. Здесь мы оказываем социальное сопровождение, психологическое сопровождение и юридические консультации. Одновременно здесь могут проживать 12 человек в течение от дня до 3 месяцев получать поддержку. Я дуже сподіваюся, що вся ця історія наша допоможе вам розібратися в тому, як ви можете отримати допомогу. Я прошу вас не боятися. Звертайтеся до поліції, звертайтеся до соціальних служб, до притулків. Розривайте коло насильства. В кожної з вас є шанс і право на щасливе життя. На цьому ми могли б закінчити наш фільм і поїхати собі далі. Але є питання, яке ви ставите найчастіше. Ось я прожила в притулку 3 місяці. Відновилася. І що? Як мені жити далі? Це складне питання, і в нас не завжди на нього є прості відповіді. Але сьогодні у Херсоні я хочу вам дещо показати. Я знаходжуся біля студії Light & Shadow. Це одне з небагатьох поки що існуючих соціальних підприємств в Україні. Але воно займається тим, що працевлаштовує жінок, постраждалих від насильства. Подивимось. Ця студія була створена за фінансової підтримки UNFPA та уряду Великої Британії. А зараз працює як бізнес, забезпечуючи себе самостійно. Зараз ми подивимося, як все влаштовано. Але я хочу звернути увагу, що дуже часто жінки, які постраждали від насильства, мають низьку самооцінку. Вони не впевнені в собі. Тому ваша підтримка, готовність взяти таку жінку на роботу – це не просто важливо. Це може врятувати її життя. Виглядає як звичайна фотостудія, я до таких звикла. Але в Києві немає саме студії, які займаються працевлаштуванням жінок, постраждалих від насильства. Так, да, ви совершенно праві. Всі наші дівчатки – це клієнтки центру. І так сложилось, що вони працюють в нашій студії, ми всячески допомагаємо їм стати економічно незалежними на пути, на новому їхньому життєвому пути. Скільки жінок ви навчили фотографуванню? Курс обучения прошли 25 девочек. На данном этапе на постоянной основе одна девушка открыла свой самостоятельный ФОП, и 3 девушки с нами на постоянной основе сотрудничают. Я, користуючись тим, що я дуже вражена, хочу звернутися до всіх власників бізнесів, маленьких, великих підприємств. Це дуже легко. Ну, я думаю, що це не дуже легко, але це реально. Ви можете давати можливість дівчатам працювати. Тим самим, вибачте, але я це скажу, ви можете рятувати їм життя, їм та їхнім дітям. Беріть приклад. Сьогодні ми показали вам, як працює система реагування на випадки домашнього насильства у Херсоні. Щоб дізнатись більш детальну інформацію, підписуйтесь на нашу сторінку «Розірви коло».